Уявіть медівник, який поєднує м'який медовий аромат і свіжий апельсиновий смак. Це просто зірка новорічного столу, і я покажу, як її приготувати. Поїхали! Розпочнемо з підготовки сметани для крему. Беремо 900 г сметани, у мене вона жирністю 20%, і викладаємо в сито, застелене марлею. Накриваємо марлею зверху та відправляємо в холодильник на 3 години. За цей час стече зайва сироватка і сметана стане більш густою. Тепер переходимо до апельсиново-заварного крему. Спочатку знімаємо цедру з одного апельсина, але перед цим ретельно його помийте, а цедру знімайте лише з кольорової частини, адже біла частина дає гіркоту. Після того, як натерли цедру, вичавлюємо сік. Нам потрібно 200 мл апельсинового соку. Щоб отримати таку кількість, у мене пішло 1,5 апельсина, вагою близько 300 г. Далі беремо сотейник, бажано, щоб він був з товстим дном, і всипаємо 90 г цукру. Додаємо до цукру апельсинову цедру та ретельно розтираємо ложкою, щоб цукор наситився ароматом цедри. Коли цукор стане мокрим на вигляд, розтирати його далі вже не потрібно. Тепер беремо 2 яйця категорії S1 або за бажанням 6 жовтків, якщо хочете, щоб крем був більш насиченого кольору, та вбиваємо до цукру. Вливаємо 150 мл холодного молока та перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. Далі обов'язково через сито додаємо 45 г кукурудзяного крохмалю. Його можна замінити на картопляний або борошно. Та ретельно перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Молоко обов'язково повинно бути холодне, інакше крохмаль візьметься грудками. Після того, як крохмаль повністю розчинився, додаємо решту молока, а саме 210 мл, та вливаємо 200 мл апельсинового соку. Злегка перемішуємо, щоб об'єднати інгредієнти, і ставимо суміш заварюватись на плиту. Заварюємо на середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком. Спочатку робимо це не інтенсивно, а коли суміш почне заварюватись, збільшуємо швидкість, щоб нічого не пригоріло. Після закипання варимо ще 1 хвилину, щоб проварився крохмаль, а потім знімаємо з плити. Після того, як зняли з плити, одразу ж в гарячий крем додаємо 75 г вершкового масла та ретельно перемішуємо вінчиком до повного об'єднання. Масло надасть крему ніжності та приємного смаку. Тепер беремо іншу ємність і сито. Перетираємо крем через сито, щоб прибрати апельсинову цедру і зробити крем максимально ніжним та шовковистим. Ось такий в результаті повинен вийти крем. Ніжний, шовковистий і неймовірно ароматний. Далі зачищаємо стінки миски та накриваємо поверхню крему харчовою плівкою, щоб не утворилась скоринка. Та залишаємо охолонути до кімнатної температури. А поки охолоджується крем, готуємо дуже смачні медові коржі. У жаростійку ємність всипаємо 160 г цукру і обов'язково додаємо дрібку солі для балансу смаку. Тепер додаємо сам мед, його потрібно 90 г. Я попередньо його розтопила, бо він у мене був зацукрований. 175 г вершкового масла також розтоплюю, але це робити не обов'язково, та додаю до інших інгредієнтів. І останніми додаємо яйця, 3 штуки категорії S1. Добре перемішуємо, щоб вони рівномірно об'єднались з медово-масляною сумішшю. Завдяки тому, що масло я попередньо розтопила, маса виходить гладенькою. Ставимо її на парову баню, щоб вода трішки кипіла, і постійно помішуючи, доводимо суміш до повного розчинення цукру. Після того, як цукор розчинився і суміш почала парувати, додаємо соду – 14 г. Її гасимо 2 столовими ложками лимонного соку та добре перемішуємо. Суміш стане більшою в об'ємі, утворюючи легку піну. Помішуючи, тримаємо 2 хвилини та знімаємо з плити. Одразу ж у гарячу суміш через сито вводимо борошно. Робимо це поступово, щоб не забити тісто. Всього знадобиться приблизно 580 г борошна, але кількість може трішки відрізнятись, залежно від багатьох факторів. Наприклад, розміру яєць, вологості борошна і так далі. Тому дуже важливо орієнтуватися саме на консистенцію, а не на цифри. Коли тісто вже збирається докупи і не липне до рук, перекладаємо його на стіл, присипаний борошном. Обвалюємо в борошні та ще трішки вимішуємо на столі. В результаті тісто повинно вийти пластичним та однорідним, воно не прилипає до рук, але липке за рахунок меду. Ділимо тісто на 15 однакових частин. У мене вони виходять приблизно по 70 г кожна. Для більшої зручності формуємо з тіста кульки. Коли всі кульки сформовані, накриваємо їх плівкою або рушником, щоб вони не підсихали.
Розкатувати тісто будемо одразу на пергаменті. Злегка присипаємо його борошном, беремо один шматочок тіста, викладаємо на борошно і трішки розплющуємо руками. Зверху накриваємо харчовою плівкою та розкатуємо в тонкий круглий пласт діаметром трішки більше 20 см. Приміряємо форму потрібного діаметра, як бачите, тісто трохи виступає за форму, отже розкатано достатньо. Знімаємо харчову плівку та густо проколюємо корж виделкою. Перекладаємо на деко та ставимо випікатися при 170 градусах 5 хвилин. Режим вверх-вниз без конвекції. Як тільки дістали корж з духовки, одразу обрізаємо його, поки він ще м'який. Діаметр готових коржів 20 см. Коржі повинні вийти гарного золотавого кольору з обох сторін, тому орієнтуйтеся на свою духовку та підлаштовуйте час випікання. Випікаємо всі коржі і в результаті у нас виходить стіс ароматних коржів, готових до збирання торта. Обрізки коржів збираємо, вони знадобляться для прикрашання торта. За цей час сметана вже віддала зайву сироватку, тому її консистенція стала густішою. Можна доробляти крем. Важливо не перетримати, щоб крем не вийшов надто щільним. До підготовленої охолодженої сметани через сито додаємо 100 г цукрової пудри. Можна використати і звичайний цукор, але пудра швидше розчиниться. Починаємо збивати міксером на середній швидкості, поступово збільшуючи оберти. Збиваємо до легкої та повітряної консистенції. Крем має тримати форму, але залишатися м'яким і ніжним. Заварний крем уже охолов, тепер його потрібно збити міксером, щоб він став однорідним і набув зручної кремової консистенції для нанесення на коржі. Тепер, коли всі складові для торта готові, переходимо до збирання. На підставку викладаємо перший корж і наносимо на нього спочатку сметанний крем, приблизно 70 г, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Накриваємо наступним коржем, не притискаючи, і наносимо апельсиновий заварний крем, приблизно 105 г, і також рівномірно розподіляємо. Роблю ще один шар із коржа та сметанного крему і встановлюю кільце з ацетатною плівкою всередині. Так буде набагато зручніше збирати торт, адже крем не витікатиме, а шари вийдуть рівними і акуратними. І так збираємо весь торт, чергуючи шари сметанного та апельсинового крему. Викладаємо останній корж і рівномірно змащуємо його порцією сметанного крему. Накриваємо торт харчовою плівкою та ставимо в холодильник на ніч, щоб він добре просочився і крем стабілізувався. Приблизно 200 г сметанного крему залишаємо для обмазки торта. Також накриваємо і в холодильник. Минула ніч і торт готовий до подальшої роботи. Знімаємо харчову плівку, кільце та ацетатну плівку. Сметанним кремом, який ми відклали, обмазуємо тонким шаром бічну сторону торта. Шпателем підрівнюємо, прибираючи зайвий крем. Залишки крему розподіляємо по верхній частині торта. Обрізки з коржів подрібнюємо в дрібну крихту будь-яким зручним для вас способом. Можна за допомогою ножа, блендера або качалки. Спочатку посипаємо верх торта, а потім акуратно обробляємо бічні сторони, щоб крихта рівномірно покрила всю поверхню. Можна залишити торт у такому вигляді або прикрасити його апельсиновими скибочками, що додають натяк на смак цього медівника. Ось і все, святковий апельсиновий медівник готовий. Він вийшов дуже м'яким, ніжним та неймовірно смачним. Якщо вам сподобався рецепт, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть у коментарях ваш улюблений новорічний торт. До зустрічі в наступному відео!